щодо погроз Путіна та Медведєва нових. Це лише істерика перед неминучою поразкою. От і все. Вони бояться програти. Рано чи пізно на них надінуть психіатричну рубашку. Слава Україні! Героям слава! А їхнє завивання про те, що вони знову застосують ракети, хочу їм нагадати, що в цілому ми ще раз вдаримо по ваших областях, а Білгород знесем з лиця землі. Вже скоро, незабаром, чекайте. Слава Україні! І не тільки Білгород, Курськ, Ростов, Сочі, Москву. Чекайте обстрілів від України. Слава Україні! По цивільним та громадським об'єктам, військовим об'єктам. Підписуйся на цей канал, поширюй відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду.